Привіт! Я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я в гостях в Оленки та Максима, які реставрували стару глиняну мазанку, якій уже близько 100 років. Ось вона знаходиться позаду мене. Взагалі, в мене мурашки по шкірі, коли я думаю про те, що 100 років тому будували цей будинок, він ще був під солом'яною стріхою. І це ж як, чи могли ті люди уявити, що через 100 років тут буде жити сучасна молодь, в якої буде посудомийка, пральна машинка і проектор в хаті. А ще інтернет, і ти буквально можеш спілкуватися з будь-ким по світу з цієї точки. Взагалі, я приїхала сюди в найгіршу пору, яку можна було приїхати, в лютому місяці, коли немає снігу, є дощ, є хмари і є дуже багато болота. Але це життя. Тому, як я кажу, ми живемо в різні пори року у своїх будинках і в селі, і в місті. Тому прикольно показувати теж різні пори року, а не лише найкращий час і золоті години влітку. Заходьте, будь ласка, гості дорогі. Я знаю, що ви чекали від мене цього питання. Як ви докотились до такого життя? Ми з самого початку не планували жити в селі. В 2016 році моїм батькам запропонували купити ділянку в селі. Мої батьки сказали, що їм того не треба, і запропонували нам, чи ми не хочемо подивитися. Ми приїхали, подивилися. Прикольно, ділянка прикольна, 28 соток чи 30 соток, я не пам'ятаю. Хата, в якій ми зараз сидимо, ми навіть з самого початку не думали про цю хату як про хату, бо вона була в дуже поганому стані. І ми собі подумали, прикольно, були деякі збереження на той момент. І прикольно, купимо землю, можливо, зробимо якусь дачу колись там. Ми взагалі думали, що ця хата, може, ми її знесемо або щось таке. Ми хотіли зносити. Так, був такий варіант розглядалися. І на той момент ми просто купили цю ділянку, і все. І приїжджали там кілька років підряд, ми приїжджали просто літом там покосити, приїжджали з наметом переночувати, бо хата була в такому стані, що тут неможливо було ночувати. Було набагато краще в наметі на вулиці переночувати. Взимку ми приїжджали подивитися, що тут як, сніги коли випадали. А потім в 2000... Коли той ковід? 20-му. Коротше, прийшов ковід. І цей ковід всі плани перемінив. Ми тоді на квартирі в Чернівцях жили, і ми зрозуміли, що все, це вже неможливо так далі жити. 20-й рік, десь весна, літо. І ми такі, все, нам треба... У нас є хата в селі. Ми тут згадали, що у нас хата в селі є. Це був такий досить челендж серйозний цю хату відновити, але ми собі подумали, ми не зможемо зараз побудувати швидко нову хату. Можливо, можна зараз, є варіанти технології, як можна швидко це зробити. Тоді це не можна. Тоді у нас не було ресурсів на це, і ми такі, давайте робимо. Це наша ванна кімната. Ванну кімнату ми зробили першою. І ми вирішили не економити на ній. Брали всю найякіснішу сантехніку, яка була доступна на Калинівському ринку. Це де ми купляємо, зазвичай всі чернівчани купляють там сантехніку і таке подібне. І тут є тепла підлога, так само як в коридорі. І, власне, ванну кімнату обігріває тепла підлога і оця штучка. Це такий сушка для рушників, називається, здається. І все, і більше тут нічого не опалюється. А тут ще є комен, котрий виходить зі спальні. Тобто топка, яка горить в спальні, обігріває оцей комен. Я би не сказала, що це воно щось дає. Тільки тепла підлога. І ванну ми зробили найпершою. Що я рекомендую всім, хто купує хати старі і починає їх реставрувати. Якщо вам треба переїхати, наприклад, швидко в хату, зробіть першим ділом ванну, далі все решта. Бо ви можете покласти собі просто в спальні якийсь матрас і вже буде нормас. Так, у ванні. Бойлер
Теж така маленька наша гордість, бо він плаский. Зазвичай я дуже не хотіла цей бойлер, знаєте, такий, як баняк, круглий. А це такий квадратний і плаский. Єдиний, який ми знайшли, там же ж на калинці. І в нас є вікно у ванні. Зазвичай на квартирі немає вікна, і я це дуже сподобала собі. Тут же ж була комірчина. Це ж стандартне планування буковинської хати, то тут комірчина, там маленька кімната, там велика. І ми зразу знали, що тут буде ванна, влітку тут відкривається вікно, і ти собі вранці чистиш зуби, і тобі заходить свіже повітря. Розкажіть, ким ви працювали і працюєте зараз, хто ви по професії, бо ви отак вирішили змінити місто на село, і чи професія ваша дозволяла? Дозволяла, так. Завжди дозволяла. Ми не працювали на офісах, я трошки там помандрувала по офісам буквально місяць-два. Ми завжди знали, що ми будемо працювати віддалено. Це завжди був наш вайб такий. І я про себе розкажу, що я була ілюстраторкою. Я ілюструвала, в мене є 2 ілюстровані дитячі книжки, і я працювала з українськими брендами, з українськими проєктами. Але останнім часом, зокрема, відколи ми купили тут ділянку, і відколи ми її розширили і купили ще одну ділянку, і з'єднали їх, і я зробила собі майстерню, і я вирішила, що час настав. І я зараз рухаюся в сторону кераміки і в сторону створення свого бренду з керамічного посту. А я навчався на економічному колись давно. Потім, після того, як закінчив університет, зразу розібрався, як розробляти сайти і тому подібне. І почав фрілансити. Фрілансив дуже довго. І фактично на цьому фрілансі от якраз ми в це все влізли. А вже на даний момент то я працюю як веб-розробник з компанією з Америки на постійній основі. Зараз пропоную сходити на коротеньку екскурсію офісом та майстернею. Їх Оленка з Максимом облаштували в сусідній хатині, яку придбали нещодавно. Сьогодні вихідний, ніхто не напалював вранці камін, тож ми спочатку гріємось і починаємо. Коли ми купили цю хату, тут не було все зашито цеглою, вся стіна. Але я зразу бачила, що тут, бо з вулиці видно, який краєвид просто. Я собі придумала, що буде класно, якщо я буду працювати. Я ще не знала, що я буду керамікою займатися. Я малювала, я собі уявляла, що я буду ілюструвати якісь там книги, дивитися на цей краєвид, на цю барду. Круто, дуже зручно. Ще що я можу розказати, що це в мене така маленька гордість, що я цю кімнату зробила за свої гроші. Це був період до вторгнення ще, масштабного. І я малювала NFT, було дуже модно. Ілюстрації. Я малювала просто свої ілюстрації, а Максим їх завантажував на оцей сервіс, на кілька сервісів. І якось так вийшло, що дуже багато продалось. Потім співпало з тим, що, а там ціни, дай Боже, бо там за кордоном. Ми так зробили. Ми так зробили. Боже, да. Так, і майже всі, до речі, зараз ілюстрації мої, які я колись намалювала, вони продані. У мене нема свіжих робіт, які не належать комусь. І так співпало ще, що було вторгнення, і пішла оця пушка підтримувати українських артистів. І в один день, я пам'ятаю, як ми складали тривожний рюкзак, і ти мені кажеш, дивися, всі твої роботи продалися. Це якраз було перші дні повномасштабного вторгнення. І якраз ми там дуже велику суму на армію зразу пустили, а потім я собі подумала, я собі хочу мати майстерню, нормально, комфортно, з усім, що мені треба, щоб це не було там з OLX, якісь старі шафи або старі столи. Я собі зразу задумала, що тут буде класно. Стієчки з Ікеї, оці 2, ти їх окремо замовляєш, вони приходять в такому звичайному кольорі дерева натурального. Я дуже люблю цей колір, це темне дерево. Я їх пофарбувала, а столешню ми купили в епіцентрі, прикрутили і все, стіл готовий. І він кльовий, бо він регулюється по висоті. І потім я таке саме скопіював. А він взагалі весь дизайн. Скопіював такий самий стіл собі. Так. Бо це зручно. Він дуже зручний. Я хотів займатися, і хочу ще займатися деревом, але, зокрема, різьбленням по дереву і
Щось в тому напрямку. Ну, я собі подумав, що я зроблю таку майстерню, паралельно в ній я буду працювати за своєю основною роботою, але потім я зрозумів, що робота з деревом – це пилюка. І, напевно, що треба буде... Ну, якщо щось маленьке там вирізати з якісь фігурки з дерева, то це ще можна, а якщо щось більше, то треба, напевно, щось думати, якесь щось більше приміщення, окреме приміщення під це. І в результаті на даний момент це більше не майстерня, а, напевно, офіс. Можуть двері зробити майстри, і вони зробили їх в нас в хаті, і там все сходиться, все чітко. А можуть зробити двері такі, як я, просто взяти дошок, їх збити докупи, причепити завіси. І от виходить такий результат. Тут внизу все класно, тут вверху якась фігня. Ви казали, хата була в поганому стані. От можете якось трішки розказати, в якому ж стані вона була? І я чула, ви казали, ви тут намет в хаті ставили прям. Хата була настільки в печальному стані, що можна було, до прикладу, з цієї стіни назовні просунути руку. І тією дірочкою бігали мишки. І саме тому ми ставили намет в хаті, тому що неможливо було спати, трохи було стрьомно, бо вони бігали по всьому, по старих меблях, по столах. І було досить неприємно. Але, це теж, я собі так згадую, це такий вайб був. Ну, так, це період, який треба пройти. Коли ти купуєш стару хату, ти мусиш прийняти всі її оці мінуси, заперечувати їх нема сенсу, ти мусиш з ними працювати. Ну, старі хати є різні. Є такі старі хати, в яких ти можеш переночувати, наприклад, розпалити піч або ще якісь такі штуки. Тут варіантів не було. Це не той варіант. Тут була підлога дерев'яна, яка була прогнивша, провалювалася. Ями були в підлозі. Як Оленка сказала, така дирка в стіні, вона була не одна, вона була по периметру. Їх було кілька таких просто дерев наскрізь, які собі заходили, всякі там миші, щурі, хто завгодно. Пташки навіть іноді залітали. Потім піч, одна піч була велика, в іншій кімнаті вона була непридатна для використання. В цій кімнаті, де ми зараз сидимо, була маленька грубка, вона була напіврозваленому стані. Тобто це вже така хата була. На вулиці куток хати був прогнивший, протікав дах. Зверху протікав дах. Ще з іншої сторони протікав дах. Частина стіни розмилася водою з вулиці. Ну, тут можна продовжувати довго. Дуже довго. Оці всі штуки. І, в принципі, ми вже не один раз це казали, що якщо б ми зараз спеціально купували хату під реставрацію для того, щоб переїжджати в село, то ми б цю хату не вибрали. Так як ми купували її тоді, ми не ставили за мету саме хату, нам більше хотілося землі, бо ця земля, вона недалеко біля лісу, нам подобалося місце. І ми такі, прикольна земля, купуємо землю. Але от хату ми б не купили. Але знову ж таки, це тільки доводить те, що можна з поганої хати, це дуже реально зробити хорошу. По-буковинськи і по-українськи це буде велика хата. Так називається кімнату. Тут відбуваються всі урочисті події. І в нас вони теж тут відбуваються. Тут ми приймаємо гостей, тут вони ночують у нас, тут ми більшість часу тусимо, тому що спальня у нас маленька, а тут трошечки більше простору. Ми якось так це все організували, щоб всередині було де потанцювати, грубо кажучи. Досить недавно тут стояв дерев'яний бамбетель, нам його підігнав кум, ми його реставрували. І він виглядав дуже гарно і дуже автентично, але було дуже твердо сидіти. І ти міг би присісти максимум на 15 хвилин і все. Ти не міг на ньому комфортно розташовуватися. І ми вирішили буквально недавно, що ми пожертвуємо цією частиною автентики. І вибрали такий замовили в українського виробника диван. Він класний, він якісний і він так, на мою думку, він трохи даже вписується. Бо він в нейтральних кольорах. Це копії давніх буковинських фоторамок. Раніше наші предки собі фоткалися в ательє і забирали фотографію додому і оформлювали її в такі рамочки. Це скло, але воно розмальовувало. Кожна сім'я, напевно, собі розмальовувала сама. Це на замовлення навряд чи робилося. Це маски на маланку. І цього року ми вперше маланкували з Максимом, і під час цього маланкування ми збирали на батальйон тата нашої подруги. 82-га бригада. Так, і ми ходили чернівцями, і я, зокрема, була дідом, а Максим був... ти був ведмедем. Ведмедем, то ти був немає тої маски. Нам сподобалися ці вікна, бо вони зроблені в дуже цікавий спосіб. Вони зроблені не просто прямокутні, як прямокутник, а вони зроблені такою своєрідною трапецією. І за рахунок цього світло попадає
більш розсіюється на більшу площу, і воно має такий гарний ефект. І ми вирішили, що ми не будемо їх міняти на нові, бо воно буде тоді виглядати не дуже автентично. І що ми зробили з цими вікнами? Ми просто познімали з них фарбу. Це був дуже довгий процес. Дуже Дуже довгий і виснажливий. Так само, як і в ванні, ця рама знімається, але, до речі, на зиму ми її утеплюємо. Тут запхана вовна овеча. Це такий, воно не зовсім, не так зручно, як би могло бути зручно, бо там є шпарини, їх треба кожного разу, приходить холодна пора року, ти маєш ці всі вікна зняти з горища, встановити, ті шпарини закласти цією вовною, або в нас там було з коноплі волокно, чи з льону, не пам'ятаю. Так. Потім приходить тепла пора року, ти це все знімаєш, оце все. Але в цьому є якийсь такий, це вже в нас як ритуал своєрідний, бо коли ми, наприклад, знімаємо задвійні вікна, це вже означає, що прийшла Весна, тепла пора року. так. Зазвичай перед Великоднем Так, ми так. знімаємо. І ти вже налаштовуєшся, вже все. вже Це тепло. справді ритуал, як ти кажеш, така Так, традиція. так. Мені здається, вікна – це фішка цієї хати. Так, вікна Якби дуже... їх забрати, все, це вже було зовсім щось інше. Пічка. В цій кімнаті не було великої печі, була малесенька грубка, вона вже була напіврозвалена, і ми вирішили, що ми її заберемо. А от там комен, так як в тому ж самому місці був, то вона десь так приблизно стояла, але вона менша була. І після того ми довго думали, як це. Ми думали теж поставити буржуйку, цю чугунну піч маленьку, потім думали там грубку якусь зробити. І в результаті дійшло до того, що ми з моїм татом розбиралися. То здебільшого він передивився дуже-дуже багато відосиків на Ютубі, як робити печі, каміни. І ми от разом стали і зробили такий камін. Перший камін в своїй кар'єрі, можна так сказати. Він, коли горить, є можливість регулювати заслонками, куди виходить повітря. Можна просто розпалити вогонь, і повітря буде зразу в комін йти. Якщо перерегулювати, перекрити, то гаряче повітря буде ходити по каналами різними, і в результаті вся площа нагрівається. Великий масив цегли, і за рахунок цього, в принципі, ми можемо, якщо на вулиці плюсова температура, то ми можемо палити навіть через день. Немає потреби кожен день напалювати. Якщо мороз, то можна кожен день розпалювати, і тоді буде прикольно. Це дуже зручно, і дуже енергоефективно в плані того, що він дуже мало дров споживає. Якщо грамотно палити, повільний вогонь зробити, то зараз тут трошечки навіть розпалено було. Нам пощастило, ми його будували в 20-му, чи в 21-му році. І ми вирішили його робили з цієї білої цегли вогнестрілкової, шамотної. Повністю він весь зроблений. На той час ця цегла була вигідна по ціні, плюс-мінус, порівняно. А от ми дивилися відносно недавно, скільки зараз вогнетривка цегла коштує. Там одна цеглина в районі 100 гривень коштує. Так. Тут 800. І тоді нам його вдалося зробити. Я не пам'ятаю, ми рахували. Це було недорого, $800 загалом. $1000 плюс-мінус. Так. Тут оці балки були білі, і були такі дошки, там якось дошки отак ставилися отак, потім наступна, потім отак, і воно так одна на одну, і получалося, що воно все в дошках було. Але там були нюанси, що то неможливо було очистити від фарби. Там без варіантів. Навіть не той. Я пам'ятаю найбільший нюанс. Тут мала би бути ще одна балка, задумана вона по-оригінальному, як в спальні. Тут має бути сволок. Головна велика балка. Так. Тут чомусь її зняли. Тут є, до речі, відрізали. До речі, є сліди. Так, тут, і за рахунок цього, люди ж були не дурні, коли будували цю хату. Воно ж тримало, це була основа конструкції. Так. І вони її зняли, зрізали цю балку, і стеля трохи прогнулась. Ці дошки, про які ти говориш, я пам'ятаю, що там було візуально, в мене є фотографії, там є візуальний, видно, що воно прогнулося під власною вагою. І ми це вирішили, ми все-таки цим пожертвували, воно виглядало класно, але оцей ефект, що зараз на тебе впаде стеля, воно не дуже класно. І тому ми вирішили закрити це все-таки гіпсокартоном і пошпаклювали, пофарбували зверху це що з вапном, щоб так, як виглядало, як стіни давні. Під підлогою тут бетон. Тут ми залили бетон і зробили гідроізоляцію, теплоізоляцію. Бо тут просто вийшло так, що навколо хати ми залили бетон новий,
зробили каркас з арматури, і як такий пояс з арматури, і потім залили бетон. І з середини залили бетон. І з таких міркувань, що ніби це би мало теоретично укріпити. Воно точно укріпило Так, хату. так. Воно точно укріпило, бо я пам'ятаю, що коли не було всіх цих бетонів, і ти дивився на хату візуально, вона виглядала перекошеною. І якби ми це не зробили, вона би далі... Тут ґрунти осідають, тут дуже високо підшкірні води. Так. І ми це зробили з розрахунку, залили ці бетони з розрахунку на те, що треба стабілізувати цю хату, щоб вона перестала ходити під впливом оцих ґрунтів. І мені здається, нам вдалося це. Ти не пам'ятаєш, я згадав, що ми на вулиці з тієї сторони, там, де та доріжка, бетон, ми вкопували такої ширини ями, десь на глибину, може, метр, може, 1,5. І таких ям було, здається, 8. І там арматура, а ця вся конструкція прив'язувалася до загальної цієї штуки. З розрахунку на те, що цей бетон, який туди в ці ями залився, він мав би теж допомагати хаті не їхати. Бо тут нахил є, от якщо взяти з вулиці дивитися, то виходить, що ніби так як горб іде так догори, а хата стоїть так. І виходить, що вона все рівно з часом поступово собі так як має з'їжджати. Тому прийшлося таку штуку зробити, я це згадав. Електрика, вода, дорога. Електрика була, вода була. Оце теж був плюс при купівлі цієї ділянки, що вона була обгороджена. Тут було городу частина і частина сад сливовий старий. Була криниця викопана і була проведена електрика. Криниця, і ви вже насос ставили в криницю і проводили? А далі вже ми проводили... А електрика хороша? Електрика була ніби проведена, був лічильник, договір з РЕСом, з РЕМом, чи як він там називається, був, але проводку ми повністю переробляли, бо тут радянська проводка була. Це обов'язково. В будь-якій хаті, яку купуєте, в більшості випадків. кладіть свою проводку, це безпека. Дорога. Не було дороги і нема. Дороги нема, але це якось до цього звикаєш. Єдиний плюс – дорога є від Чернівців до нас чудесна. Це хороша траса. Так, я маю на увазі локально. В самому селі є в центрі села дорога непогана. Саме на нашій вулиці така дорога. Нема, ми собі минулого літа зробили під'їзд. Ми туди підсипаємо час від часу трохи відходи будівельні цегли, гравій, всяке різне, що було. Ми то все звозили туди, розрівняли. Заїхати можна нормально. Так само роблять сусіди, і так. Наші сусіди зробили під'їзд, і ми ним користуємося. Якщо взяти відстань від міста до нас, то там 90% цієї дороги нова, нормальна дорога, по якій швидко їдеться. Решта 10% це просто тут проїхати кілька вуличок. Нічого критичного немає. Ви більше зав'язані на місці в плані інфраструктури, магазини, нова пошта, якісь речі. Чи ви десь тут по місцю їжу купуєте? Як у вас це відбувається? Ми таримося. Ми ще в місті, коли жили, любили оце, щоб оптом. Ти один раз на пару тижнів їздиш в магазин і купуєш багато продуктів, щоб тобі надовго вистачило. На базар можна їхати. Або так. І ми зазвичай їдемо таритися в великий супермаркет в Чернівцях. Вистачає на пару тижнів. Не знаю. І в нас є класна пекарня в сусідньому містечку, і ми туди їздимо за круасанами і випічкою своєю. І хліб дуже добрий. Найкращий, як на мене, хліб в Чернівцях, там, в Садгорі, в маленькому містечку. І ресторан в сусідньому селі, в якому ми вчора були. Ми недавно виявили, що у нас є в сусідніх селах такі олдові ресторани, ще такі з 2000-ми дизайнами, але там трушна кухня, і ми собі, так як ми зараз працюємо дуже багато часу в майстерні, ми іноді не маємо часу приготувати обід, і ми собі замовляємо у них в цих ресторанчиках їжу на кілька днів вперед, і це величезний плюс жити в селі, але яке недалеко від міста. Бо можна вибрати село геть далеко від цивілізації. І я вважаю, що кожному своє, ми би, певно, не вибрали таке село зараз, знаючи всі плюси, жити недалеко від цивілізації. Плюси які, що там, наприклад, 9 година вечора, ми сидимо, закінчився робочий день. Так, щось хочеться на піцу. Двіжухи якоїсь. Хочеться в кіно, або там ще кудись. Сіли в машину, півгодини,
там 25 хвилин ми вже в місті. Ми робимо все, що нам хочеться в місті. Це дуже круто насправді. Ну, це машина рішає, якщо немає Так, але в машини. цьому випадку, вже з досвіду ми один період жили без машини в селі, і потім в нас з'явилася машина, то якщо щось таке робити, переїжджати в село на постійно, то в принципі треба думати про транспорт, бо це переїхали без машини? без машини, так. Це Їхали було. на маршрутках. На маршрутках, на таксі, там всякі були схеми. Тяжкий період. Так, воно Це було. перший рік, 1 рік, так? Плюс-мінус так. Я завжди знала, що у нас буде така кухня, бо я завжди хотіла мати величезну столешню, на якій могло би двоє людей спокійно стати один біля одного і готувати, а не отак один одного штовхати, а в мене нема місця і посунься. І я не хотіла оці стандартні шафки зверху. Мене це завжди трохи крінжувало, і в мене завжди було відчуття, ніби воно тисне на голову, або воно впаде, або щось таке. І ми собі вирішили таку альтернативу. Це зробити одну просту поличку, де буде зберігатися все, що тобі зараз вже треба мати під рукою. Це спеції, чай, кава, сіль і цукор. Ну все, більше тут нічого такого не зберігається. А все решта, всякі баняки, оце, що зазвичай тримається наверху, ми просто перемістили на низ, сховали все це шторкою, бо це виглядає так по-сільськи і красиво, естетично. І все. І ще наш козир цієї хати – це посудомийна машинка. І ми завжди жартуємо, що в цій хаті ніхто не миє посуд. І це правда. Ніколи. І ми собі зробили окремо, тут вивели фільтр під воду, бо ми п'ємо воду з криниці нашої, у нас нормальна вода. І просто така, знаєте, як станція, де все брудне і все ляпається, вона окремо. Тобто тут ми готуємо, а там всяке миємо, але не посуд. Посуд там миється. Там тільки овочі і фрукти миються. Так, овочі і фрукти. А ще, у нас є дуже класний сервант, про який я давно мріяла. Зараз тут мало посуду, тому що він весь в посудомийці. Це мінус посудомийки. І тут я завжди хотіла, щоб було щось таке скляне і прозоре, щоб демонструвати пост. Всякі красиві тарілочки. І тут є мої кружечки, які я зробила. Хвилинка реклами. От. Це такий Ікея, якщо я не помиляюся. Здається, так. Да, простий з Ікеї. Просто ручки ми знову... Ручки поміняли. Ми завжди міняємо ручки, якщо ви хочете щось класне, але не хочете шукати на Еліксі всякі старі штуки, купуєте Ікею, міняєте там ручки. Виглядає дуже кльово. Улюблена фішка цієї кімнати – це диван плюс проектор. Ми собі вирішили, що ми зробимо маленький кінотеатр. І раніше цей проектор стояв у мене в майстерні, але він дуже відволікає від роботи. Треба трошечки нижче. І ми вирішили, що після робочого дня краще сюди приходити і тут трохи відпочивати. А як з інтернетом? Супер! Шикарно. Тут оптоволоконний інтернет, я не пам'ятаю, як той провайдер називається, локальний якийсь. А ви навіть Starlink пробували замовляти? Starlink у нас був минулого року, коли були ці відключки. Ми завчасно, якось так вийшло, що ми завчасно купили той Starlink на всякий випадок. Потім ще один, там була історія з тим Starlink. Кілька разів він нас рятував. Так, було таке, що він нас кілька разів рятував, але в принципі, коли оптоволоконний інтернет, то ти можеш просто від якогось павербанка великого або від акумулятора, або ще чогось заживити модем, по суті модем, і будеш мати інтернет. Але все одно, Starlink добре мати на всякий випадок. Хоча ми його використовували буквально кілька разів, в результаті це все закінчилося тим, що один Starlink, що інший Starlink, всі Starlink вже пішли на допомогу ЗСУ. Ти теж трішки дрони вчишся, пробуєш робити. От теж перекажи цю історію. Зараз останніх кілька місяців я так спостерігаю, появилося дуже багато курсів, які дають можливість будь-кому, хто не має там кваліфікації відповідної, навчитися самому збирати дрони. Зокрема, зараз популярно дуже стало, всі пробують збирати FPV-дрони. Є там противники цієї ідеї, є прихильники, але суть в тому, що чим більше людей задіяні в цій сфері, тим краще в результаті для всіх, бо навіть якщо ця людина не буде збирати дрони серійно, вона як мінімум буде хоча б розуміти, що це таке, що це за технології. Якщо вона в майбутньому потрапить в ЗСУ,
то це буде дуже корисно для всіх. Інша річ – це про якість і про там є люди, які кажуть, що ці дрони будуть неякісні. Може таке бути, але ця проблема вирішується тим, що ці всі організації, які організовують навчання по збірці дронів, вони ж контролюють якість в такий спосіб, що ти не можеш відправити дрон, який ти зібрав сам, напряму комусь в підрозділ. Це дуже небезпечно. Цей дрон мусить пройти тестування, перевірку, вони мають всі підтвердити, що все окей, і вже тільки після того його можна передати далі. Тому я ще поки що не зібрав ні одного. В мене я замовив з Китаю запчастин трохи. Поки що ще розбираюся, що і як, бо займаюся цим в вільний від роботи час. Але я думаю, що варто це робити. Наша спальна кімната. Тут ми проводимо насправді дуже мало часу, тому що ми тільки спимо і передягаємося. Хотіла розповісти про те, що ми пишаємося тим, що у нас дуже маленький гардероб. І ми цим якось стримуємо себе від того, щоб купляти купа одягу, який просто потім стоїть і не носиться. І в нас тут є 3 комоди, це насправді Ікея. У нас завжди всі питають, а що це за такі комоди? Це на Олексі? Модифіковано трошки. Так, це модифікована Ікея. Вона прийшла, це були прості рандомні такі рубанком під колір дерева комодики. І ми поміняли в них оці ручки, такі прикольні з епіцентру. Пофарбували собі в кольори, які нам подобаються. І отут 1,5 Максимове, 1,5 моє. Ми іноді сваримося за ці полички. І отака стійка. І цього насправді достатньо, щоб взимку ми виносимо сюди зимове, а літнє ховаємо на горище і навпаки. Тому у нас такий кругообіг одягу у природі. І ще є скриня. Я її реставрувала, Максим мені допоміг. Угу. Там я зберігаю свої скарби. Моє придане, так би мовити. Тут я зберігаю всі свої якісь відновлені речі. Наприклад, відновлені в сенсі це зроблені нові речі за зразком старих буковинських. Наприклад, це сорочка. Зроблена за зразком давньої буковинської сорочки Заставнівського району. Ой, вона на виворіт. Я нею дуже пишаюсь, бо ця майстриня сама робила своїми руками на замовлення цю сорочку, і вона виглядає реально як копія давньої. От. Таке всяке це скарби. Це якщо що, не дай Бог, кудись бігти від ракети, то ця скриня – це перше, що я візьму з собою. От. А, ще у мене є така краєчка, яку зіткала. Така дуже цінна для нас річ. Це наша подруга зіткала цю краєчку сама. І тут по центрі наша хатинка. Під ліжком ми зберігаємо запаси сухпайків на чорний день. Типу, коли не буде світла. І сухпайки. Так, то ми тут такі всякі... Ми в горганах затарилися їдлом. Тут газ, коротше, балони. Ну, таке всяке на чорний день. От. А ще в мене є... Це теж копія давньої крайки. Ой, крайки. Оце крайка, а це тайстра. Це копія давньої тайстри, яку виткала прабаба Максима. Але тайстра зберігається на горищі, бо вона замотана у тютюн, всяка лаванда, щоб його міль не їла. Ми тут її не зберігаємо. От. А це її така чиста копія. Це майстриня мені зробила на замовлення. І я її ношу, бо старі тайстри не варто носити. Взагалі старі речі не варто носити, тому що у них дуже обмежений термін придатності у цих старих речей. Їх вже більше не буде ніколи. Тут ця кімната була жилою колись в старій хаті. І тут була, тут комен заходить сюди, десь починаючи звідси, напевно, десь аж так і аж до сюди, може навіть більше, я не пам'ятаю точно. Була така величезна піч, така десь вона. Ну, вона була в дуже поганому стані, її не можна було відреставрувати, і нам прийшлося її забрати. Ми її винесли, і замість неї для обігріву зробили такий варіант, компактніший трохи. Цегли знайшли на Олексі старовинні більшість з них австрійські, можливо, румунського періоду деякі. І ми їх так зачищали. Це була окрема історія, бо я кожну цю цеглинку, вони були всі в якомусь розчині, такому вапні, я кожну цю цеглинку відчищав, шліфував, там це все робив. І спеціально ми вишукували, тут є одна така з надписом Буковина, і тут одна
така. Це наша така гордість маленька, бо їх досить складно знайти саме з такими надписами. Тут ще є одна з надписом Патрія. Це румунського періоду, якщо не помиляюся. А це наша бібліотека. Бібліотека це теж наша маленька гордість, бо ми коли жили на квартирі, у нас книги були кругом розкидані. І вони не були в одному місці, і це мене дуже харило сильно. І я навіть пам'ятаю момент, коли в нас не було де їх складати, і ми їх виносили на буккросинг, пам'ятаєш? А тут першим ділом, до речі, в цій кімнаті, перше, що ми зробили, це ми поставили ці полички, пам'ятаєш? Одну. Була тільки одна поличка наверху, і ми там закидали все книгами, а потім зрозуміли, що, у нас є хата в селі, у нас є місце, чого себе обмежувати, і ми почали скуповувати просто всі книги, які ми хочемо, і не обмежувати себе. І я думаю, що треба вже думати, за третю якусь поличку, де її покласти. Варто додати до обігріву кілька слів, що такого плану пічки вони дуже швидко нагрівають, але вони не тримають тепло довго. І того ми дійшли до такого, це, напевно, тимчасове рішення, ми щось придумаємо краще трохи. Ми таку батарею встановили на підстраховку електричну. Ми б поклали якось класне, якось керамічне, ці сучасні, але вона була, просто в сім'ї вона була, у батьків. І ми вирішили, що це екологічніше, ніж купляти зараз щось нове. Якщо сильний мороз, там 10-15 градусів морозу, то ти з вечора напалюєш цією дровами і нормально тепло, а до ранку температура так нормально падає. Якщо не включати додаткове опалення, то може бути в кімнаті 13 градусів, 12. Може, якщо чесно, то ми вже так звикли ми настільки акліматизувалися, що для нас взимку, якщо 16-18 градусів в хаті, це супер. Це приємна для нас температура. А ще в нас є теплопростінь, і без неї ми просто нікуди. Ми взяли найбільший варіант, який можливо, і вона покриває всю територію цього ліжка. І просто коли ти ввечері, тобі впадло палити вогонь, наприклад, ти включаєш батарею, включаєш там на трієчку, там три режими, на трієчку включаєш собі простинь, йдеш у ванну, робиш всі свої процедури, приходиш, і ти як на печі лежиш, це кайф. Скриня, на якій я сиджу, це відреставрована скриня моєї прабабусі. Тут все оригінальне, включаючи оцю таку штучку, вона дуже-дуже класно збереглася, ми її відчистили. Єдине, що не пощастило, що не було ручок. Тут є місця під ручки, але їх не було, вони десь пропали. Які найважливіші побутові покупки ви зробили для того, щоб тут комфортно жити чи працювати і все таке? Посудомийка. Номер один. Побутове, да? Машина не рахується, бо не рахується. Це таке. Проектор. Проектор це рахується. Сфери розваг, але це класно. Але це будівельний пилосос. Будівельний пилосос, так. Це така штука, яку ми купили буквально недавно, але ми дуже пожаліли про це. Його треба було, реально, якщо ви переїжджаєте в село, перший інструмент, який ви купуєте, це будівельний пилосос. Того, що він рішає, його треба завжди. До речі, я ще згадала, що багато таких, туристичних покупок ви також розповідали, що ви робили там пальники, все таке. Що це теж речі, умовно, в місті вони не так потрібні були вам. 100%. Особливо минулої зими ми часто користували такі речі, як пальник. І газові балони, там до нього це само собою, бо у нас все зав'язано на електриці, у нас електрична плитка. І коли не було світла, оці були віялові відключення, то ми не могли приготувати їсти. Бо у нас нема шпаргату, у нас пічка просто обігріває. І ми реально собі робили всякі там омлетики, то все. Тут зроблю рекламну паузу, що це все можна купити в Горганах. Там, де ми, власне, і купували. Так. Посилання дам в описі під відео. Зараз мені приїхав налобний ліхтарик, я нарешті буду ходити за дровами не з телефоном, який просто це дуже дорогий ліхтарик, аби ходити і лишати його, коли я набираю дрова. Слухайте, права на всі 100%. Ми отут вечорами ходимо від майстерні до хати туди-назад, і без ліхтарика налобного. Я ось з телефоном, як це саме, а Максим як нормальна людина, собі з налобним ліхтариком. У нас є в планах скоро оновлювати, до речі, нормальний ліхтарик. Так, бо у нас, на жаль, не з органів, у нас якийсь такий звичайний.
І я ще згадала, є така важлива тема, як вивіз сміття. Розкажи. Це цікава тема, його не було. Бо поки ми тут жили перші 2 роки, мінімум рік Десь не було вивозу сміття, бо ми збирали його весь в сарай. Максим його Я там сортувати. сортував пластик окремо і збирав в сарай, бо ми щось не знали, що там робити. А потім виявилося, що у нас є група в Вайбері. І в Фейсбуці. І в Фейсбуці. І нас туди додали, ми туди додалися. І якраз в той момент організували вивіз сміття саме цієї нашої громади. Тобто там в суботу вивозять в нашому селі і в сусідньому. В п'ятницю зовсім інші села. І вивіз сміття є. Зараз він регулярний. Раз в тиждень. Або раз в 2 тижні. Тобто плюс-мінус. Вони пишуть. В п'ятницю, у нас зазвичай в суботу. І ми вже собі знаємо, Максим готує окремо всі собі там ті мішки з пластиком. І вивозять регулярно. На жаль, тут варто зазначити, що, на жаль, це не таке збір сміття, як би хотілося. Того, що там ти можеш посортувати його, а вони його зафігачать разом все. І це, я так розумію, що воно йде на якийсь полігон. Система не ідеальна, але ще плюс життя в селі, що ти можеш окремо органіку сортувати. Оце так, органіка це класно. Ми зробили спеціальне місце для цього. Компостна яма. Так, це круто. І вся а всі решта. Туди. Добре, що є вивіз, бо до того, як не було вивозу, місцеві люди могли, наприклад... був там за горбом в полях, було сміттєзвалище стихійне один період. Його засипали. Його засипали, розгорнули і прибрали там. Так. І то була така ситуація, що ніби ніхто тут... хто викидає сміття? Ми не викидаємо, ми не знаємо. Але все рівно там сміття повно. І ще одна така болюча екологічна тема в селі – це підпал трави. Чи існує ця проблема тут? Чи як ви плануєте з нею боротися? Чи вже щось вирішуєте? Проблема є, мені здається, як і в кожному селі. Я ще не чула, що в селі не було такої проблеми. Як тільки приходить сезон, то стабільно, хоча менше, з кожним роком вже менше, бо десь в Фейсбуці комусь може проскочити. По новинах, по телевізору. По новинам. Старші, бо це ж переважно старші люди це роблять. Я не думаю, що молодь таким займається, бо вони собі звикли, у них такі звичаї, їм так батьки їх навчили. Це таке, ти людей вже не перевиховуєш, але як ми з цим боремося, це просто ми багато разів були свідками, як щось десь горить, і останній раз то горів горб, коротше. Це краєвид наш, з нашої ділянки відкривається краєвид на цей горб, і ввечері ми просто побачили, що він горить. Взяли, щоб ми брали ковдри з собою і пішли гасити. Старі рушники, ми їх взяли з собою в баклажки води, понамочували їх і ходили, гасили по горбі там. Просто якби ми зараз почали оце викликати ДСНС, то поки б вони приїхали, ми швидше самі побігли просто через горб і загасили його. Питати вже не було з кого, там вже не було нікого. Насправді більше людей не палить, ніж палить. Це вже хороший фактор. Хтось підпалив, і воно загорається дуже велика територія, коли сухо. І воно виглядає так, ніби все село, підпалило себе саме. Але по факту це просто одна людина підпалила щось там. І у нас село в ямі. Так. До речі, під цим горбом воно в ямі, і цей туман стелиться і накриває. Про, взагалі, розвиток села я тепер люблю говорити. Як ви собі це уявляєте? Що б ви хотіли тут ще робити? На даний момент ми ще не дійшли до цього. Мені здається, це через те, що ми були зайняті більше влаштуванням побуту в себе на місці. І ми не мали можливості і часу, і ресурсів, щоб зосередитися на якихось соціальних проєктах. Потім почалося повномасштабне вторгнення. Відповідно, вже знову ж таки не дуже до того. Більше сил енергії йде на все, що пов'язано з війною. Я думаю, що ми до цього прийдемо. Так. Якщо я можу додати, це ми весь час говоримо про те, що навколо Чернівців дуже мало місць, де можна приїхати і зупинитися, зняти в оренду щось типу такого будиночка. І я вважаю, що, звичайно ж, це буде після перемоги, бо зараз вкладатися в таке ми не будемо.
можна було б взяти ще одну хатку, реставрувати і здавати. Оце би ми хотіли точно зробити. Так. Ми дуже багато про це говоримо. Зробити якусь класну буковинську хатинку, в яку люди з Чернівців могли б приїжджати, не тільки з Чернівців. І це могло би піднімати село, в якому плані, що це би вже треба було людей, які би готували якісь класні буковинські страви на замовлення. Це вже гроші. Треба було би якихось людей, які би Майстрів якихось. адміністрували навіть банально тих людей, які заїжджають, бо ми не завжди будемо на місці, це точно, після перемоги, тим паче. І ще, що якийсь соціальний проєкт у мене на думці, то я мрію десь тут, напевно тут, на цій території, побудувати нормальну майстерню, окремо типу для мене, щоб в мене був великий простір, не маленька кімнатка, і щоб туди могли приходити люди, і там були б величезні столи, і люди б теж могли б займатися керамікою. І в ідеалі, щоб це був якийсь центр типу реабілітації для військових. Було б дуже класно. Я би до того часу ще, це не найближче майбутнє, я би до того часу навчилась гончарити, бо от саме гончарення дуже допомагає, стрес знімає і відволікає взагалі від думок. От навіть Оленка, в неї вже є досвід, вона проводила майстер-клас по кераміці для дітей, які в селі, так. Ну, якісь такі проекти, коли... Ну, але для цього треба просто мати місце, де можна зібрати людей. Тобто ти не можеш, наприклад, зібратися просто там сісти на траву. Ну, це можна там разову акцію таку зробити, але це не завжди щастить, бо ну, буде гроза, буде дощ, буде тому подібне. Тобто має бути якесь таке місце, де можна зібратися і робити якісь проекти. Можливо, з друзями, можливо, з друзями друзів. І я пам'ятаю, як я дуже хотіла, щоб настав оцей момент, коли молодь зрозуміла, що це типу круто, що це не є щось дике, і що це не дауншифтінг, а просто вернути собі своє. Так, і це навпаки наступний крок. Тобто ти повинен, аби переїхати і зайнятися тим, що ви займаєтесь, отримати освіту, навчитись заробляти гроші, навчитись робити це віддалено, навчитись закривати якісь свої різні потреби, які в тебе є. Просто зрозуміти, які... Ну, взагалі, це такий наступний крок в розвитку людини, і це не така безвихідь, а це просто крутий вибір, типу, який ви робите, який теж багато людей роблять. Ми часто розглядаємо це крізь призму історичну, про те, що ми, українці, ми завжди були людьми, які володіли великими землями, територіями. Це природньо для нас. Це цей дебільний Радянський Союз за цих 70 з лишнім років він нам трошки поламав цю схему, і вони поділили великі ділянки на маленькі ділянки, зробили там 20 соток землі, і будуй собі хату і живи. Це якщо в селах, якщо в містечках, то взагалі ще менше. Але з самого старту, то це нормально, коли в тебе кілька гектарів землі. Так. Це було цілком нормально. Зараз люди цього бояться. Особливо старше покоління, вони такі, а що ви з тим, перше питання, а що ви з тим всім будете робити? На що вам так Та багато? нічого не будемо, буде просто, земля. Ну, просто земля буде. Але ти завжди маєш можливість щось там зробити. Ну, ти можеш, тобі хочеш взагалі там, бери, вирощуй якусь там смородину в промислових масштабах. Ти відчуваєш відповідальність за цю землю. Так. Ти... Це важливо теж. І це прикольно, коли, ну, я сподіваюся, що все більше, і то тенденція така є, що все більше і більше людей, вони пробують знаходити якісь місця в селах. І це не означає, що ми деградуємо як суспільство, мені здається, що швидше навпаки, бо чим більше буде землевласників відповідальних, тим більше буде можливостей в перспективі. Бо там, де люди приїжджають, відкриваються з часом якісь бізнеси, появляються робочі місця, заходять гроші, туристи, і це все такий, ну, це така системна штука, вона вся котиться. Давайте трішечки пофантазуємо, яким би ви хотіли в майбутньому бачити своє село. Я би хотіла, щоб ці хатки, які зараз стоять і рушаться, щоб люди бралися за них. Неважливо хто. Місцеві, приїжджі. Я би хотіла, щоб ми зберегли це як нашу історичну спадщину. Це для мене номер один. Я би хотіла дивитися на це село здалеку, бо нас там з траси видно, і я хотіла би бачити ці хати, бо вони руйнуються з кожним роком. У нас сусідня наша хата, вона вже капець. І не одна така. І вона не є старша за нашу. Просто за нею не доглядали. Оце перше. Друге – це дороги.
Хотілося б, Це щоб були класні європейські дороги. Я думаю, рано чи пізно ми до цього прийдемо. І я би хотіла, щоб були класні соціальні проекти в селі. Щоб був для підлітків, якісь англійські розмовні клаби, щоб для дорослих, і для підлітків теж, щоб був нормальний кінотеатр, нормальна, щоб двіжуха, будь-які події, які потрібні для того, щоб зібрались там люди, щоб був плейс для цього. Щоб не треба було їхати в ту саму Судгору, відправляти посилки, якісь такі комунікаційні штуки, та пекарня в кожному селі. Це що, проблема? Я думаю, що не проблема, але це таке, майбутнє. Це такі категорії вже більше в ту сторону, що економічна сторона питання. Тобто це все дуже-дуже переплетено, зав'язано, і воно одне без іншого не буде, воно все мусить гармонійно разом розвиватися. Але так, і до того, що Оленка описала, я, в принципі, нічого і не додам більше. Для цього всього треба людей. Просто, щоб молоді люди поверталися в села, не обов'язково тут жити. Серйозно, треба просто щось взяти, якусь хатку, землю, час від часу приїжджати, то облагороджувати, потім переїдете, побачите. Так з нами було. Може такий варіант бути, а може бути як дача. Ніхто не заважає жити в місті, так. Приїжджати в село, наприклад, на літній період. Угу. Це нормальний формат. Всі наші знайомі, друзі, які приїжджають, то ми їм робимо екскурсію селом і показуємо, де що продається. До речі, так. В описі під відео буде посилання на інстаграм Газдівки. Це інстаграм веде Оленка, тож ви можете підписати, слідкувати, написати їй. До речі, дякую всім, хто підтримує мій YouTube-проєкт фінансово. Це надзвичайно цінно, ви собі просто не уявляєте. Дуже багато людей залишають мені чайові анонімно. Я не знаю, хто ви, але я знаю, що ви дуже класні. Під відео буде лінк на Buy Me Coffee та Base від Монобанку, новий сервіс, в якому можна підтримувати креаторів підпискою або одноразовими чайовими. Дякую, що провели цей час разом з нами. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я все читаю і стараюся реагувати на все. І до нових зустрічей. Па-па!